Найгучніша корупційна справа Чехії може так і не дійти до суду. Кримінальне переслідування чеського прем'єра через махінації з коштами Євросоюзу зупинили. Пишуть місцеві ЗМІ. Чому, пояснить Олена Абрамович. Справа, через яку кілька місяців тому у Чехії прокотилися найгучніші протести з часів падіння комунізму. Чверть мільйона демонстрантів вимагали відставки прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Бо Європейське антикорупційне агентство запідозрило, що топ-політик неправомірно використовував європейські гранти. Чехія спочатку відкрила провадження, але тепер держпрокурор вирішив зупинити переслідування. Пустили чутки місцеві журналісти. Прем'єр-міністр запевнив, не впливав на це рішення. Я дізнався зі ЗМІ, які розмістили цю новину. Мої адвокати і я не маємо про це відомостей. Ніхто нам нічого не казав, ніхто з нами не зв'язувався. Із новин дізнався, що прокурор передав справу своєму начальству. І певний процес ще триватиме. Тому нічого прокоментувати не можу. Звинувачення проти прем'єра стосуються конференц-центру «Гніздо Лелеки», який належить родині Бабіша. Його відкрили після переобладнання давнього маєтку. Частково за грантові кошти від ЄС. У Брюсселі назвали це шахрайством, утім голова уряду наголошує – ні в чому не винен. Я говорив це багато разів. Якби я не був у політиці, люди б ніколи б і не чули про гніздо Лелеки. Це була просто справа з метою заподіяти мені шкоди. Я твердо вірю, прокурор зупинить це переслідування. Про те, що справу закриють, активісти попереджали ще навесні, коли Бабіш змінив генерального прокурора. Чутки про можливе зняття обвинувачень із прем'єра вже прокоментували у спілці прокурорів Чехії. Якщо прокурор, який опікувався цією справою протягом 4 років, мав підстави і наявні обвинувачення для відкриття кримінального провадження, то він повинен пояснити, чому тепер рішення змінилося. Єврокомісія тим часом досі чекає, поки Чехія поверне у фонди ЄС 17,5 мільйонів євро, використаних неправомірно. Та чеський прем'єр називає це нападом Брюсселя на свою країну. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».